В Дніпрі пожежні гідранти, з яких рятувальники беруть воду для гасіння пожежі, не розташовані на поверхні тротуарів, як ми це звикли бачити в голівудських фільмах. Вони заховані у люках під землею. Щоб українські пожежники мали змогу під'єднати свої шланги до води та почати гасіння полум'я, спочатку їм треба дістатися до гідранту. Чиняй. Зараз ми його відчинимо, покажемо, що це справді гідрант. Тут справді стояв автомобіль. Водіїв про те, що під люком може знаходитися пожежний гідрант, повідомляють спеціальні таблички, які розміщені на фасадах будівель. На них позначена відстань до люку, паркуватися на який заборонено. Зараз я хотів би продемонструвати вам наочно, що таке табличка світловідбиваючий показник пожежного гідранта. Зверніть увагу, табличка монтована на стіні позначками ПГ пожежний гідрант, а також показателями відстані від даної таблички до пожежного гідранта. 4 – це відстань по прямій, 2 – це відстань праворуч від даної таблички. Вимірявши покрокову відстань до будівлі, знаходимо люк, під яким розміщений пожежний гідрант. Дістатися до нього можна без проблем. У пожежників на це пішло кілька хвилин. Утім, поруч на аналогічний люк на наших очах заїжджає машина. Хоча на фасаді будівлі є відповідна позначка. Але багато водіїв про її значення можуть просто не знати. Ми хочемо, закликаємо, щоб ці люки і кришки цих люків позначались або червоним кольором, або ще якось, щоб виокремити їх серед інших, і люди знали, що на цих люках не можна паркуватися. А поки люки не пофарбували у потрібний колір, рятувальники просять водіїв звертати увагу на таблички із літерами ПГ – пожежний гідрант. Та у разі наявності такого розпізнавального знаку обирати інші місця для паркування свого автомобіля. Олександр Славний, Дмитро Петрук, Опен'юз, телеканал «Відкритий».